На сьогоднішньому огляді моноблок від Discovery Optics. Моноблок виготовлений з авіаційного алюмінію марки 6061. Підкріплення Weaver Picatinny. Коротка база 70 мм. Оснащений кутоміром. Комплект універсальний, підходить до труб приціла 34 мм, 30 мм, 24,5 мм. При необхідності кутомір досить легко знімається. Діаметр кілець регулюється сухариками, які йдуть в комплекті до даного моноблока. На даний виріб розповсюджується пожиттєва гарантія від виробника.